Двовентиляторні рідинні системи охолодження – це своєрідна золота середина серед кулерів. З одного боку, вони значно компактніші за трьохсекційне рішення, тому коштують помітно менше і помістяться у більшу кількість корпусів. З іншого боку, їхньої ефективності цілком достатньо для охолодження більшості процесорів, представлених на ринку сьогодні. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Однією з таких систем охолодження є водянка ID Cooling Space LCD SL240 White. Крім білого окрасу, вона має ще одну цікаву особливість, яка не є характерною для більшості подібних пристроїв. Про це та інше далі у матеріалі. Але почнемо ми, як завжди, із специфікацій. Згадану особливість гарно підкреслює коробка. Посеред білосніжного водоблока розташувався круглий дисплей, здатний виводити різноманітну корисну інформацію. А характеристики пристрою згадані уже на звороті пакування. Супутніх компонентів теж вистачає. Тут знайшлися дві підсилювальні пластини для платформ Intel, кронштейни, гайки, гвинти, шайби для фіксації вентиляторів, радіатора та водоблока, фірмова термопаста Frost X25 в шприці, а також супутня паперова документація. Конструкція алюмінієвого радіатора новинки цілком звична для двосекційних РСО. Його розміри становлять 276 на 120 на 27 мм. А для циркуляції рідини використовується 12 горизонтальних каналів з достатньо частим розташуванням пластин довкола. Їх щільність складає 21 FPI. Неординарні родзинки тут також присутні, зокрема написи Space на боках, які нагадують про включення пристрою до відповідної лінійки. І, звісно, білий колір фарбування радіатора, нейлонового оплетення шлангів та корпусу помпи. Втім, куди більш практичного отвору для заміни холодоагента, на жаль, не передбачено. Довжина шлангів складає звичні 40 см, а поворотні фітинги у місцях з'єднання із водоблоком дозволяють нагинати їх під зручним кутом. В свою чергу, мідна основа розмірами 54 на 60 мм достатньо велика, щоб покривати теплорозподілювальні кришки навіть процесорів для високопродуктивних платформ. А от термопасту користувачу доведеться нанести самостійно. Відповідна суміш в шприці передбачена в комплекті постачання. Сам корпус помпи з гладкого пластику має діаметр 68 і висоту 58 мм. Найцікавішим його елементом є круглий дисплей, про який ми детальніше розповімо згодом. А поки згадаємо про поміщену усередині помпу на основі керамічного підшипника. Її максимальна швидкість обертання становить близько 2100 обертів на хвилину, що обіцяє цілком комфортний шумовий фон на рівні до 25 акустичних дБ. Не менш білосніжними виявилися комплектні 120-мм вентилятори. Вони оснащені антивібраційними прокладками з обох боків і відрізняються висотою профілю 27 мм, замість традиційних 25. В основі цих рішень лежать надійні гідродинамічні підшипники, а швидкість їх обертання заявлена в межах від 500 до 2000 обертів на хвилину. Конектори на вертушках передбачають послідовне їх з'єднання, і це стосується також роз'ємів RGB-підсвітки. А як же відбувається процес встановлення даної РСО? Почнемо з того, що ID Cooling Space LCD SL240 White сумісна не лише з найбільш актуальними процесорними роз'ємами AMD та Intel, а й з високопродуктивними платформами. Сама процедура цілком зрозуміло пояснюється в комплектній інструкції. Ми продемонструємо це на прикладі платформи LGA1200. Найперше, на зворотному боці материнської плати встановлюємо універсальну підсилювальну пластину для платформ Intel LGA1150 і 1200. З лицьової сторони нанизуємо спершу чорні стійки з круглим профілем, а потім сірі, уже з квадратним. На них, в свою чергу, чотирма фігурними гвинтами фіксуємо пару скоб для відповідної платформи. Після цього наносимо термоінтерфейс на процесор, а за допомогою фігурної викрутки прикручуємо водоблок. В цілому, нічого складного. Тепер залишається зафіксувати вентилятори таким чином, щоб потік повітря від них був у потрібний бік.
Не забудьте з'єднати пропелери між собою і підключити їх, а також помпу, до відповідних роз'ємів на материнській платі. Серед останніх є внутрішня USB-колодка, завдяки якій у програмі ID Cooling Space можна налаштовувати виведення інформації на дисплей водоблока. Зазначимо, що для коректної роботи цього додатка необхідні Windows 10 або 11. Тут ви можете моніторити ключові показники процесора, відеокарти та RSO, а також обирати, які з цих даних будуть виводитися на екран водоблока. Згаданий дисплей має діагональ 2,1 дюйма і роздільну здатність 480 на 480 пікселів, що є достатнім для отримання досить чіткого зображення. Максимальна яскравість виведеного зображення може сягати до 600 кандел на квадратний метр, а більше 16 мільйонів кольорів роблять його приємним для ока. Завдяки цьому ви можете обирати підходящий фон, завантажуючи власний контент у форматах JPEG, GIF і навіть MP4. Тут також можна змінювати яскравість і обертати зображення, щоб при будь-якому положенні водоблока написи виводилися з правильною орієнтацією. Крім дисплею, очі тішить і світіння кілець корпусу помпи та вентиляторів, особливо коли воно синхронізоване з іншими компонентами системи. Для цього використовується комплектний софт материнських плат ASRock, Asus, Gigabyte та MSI. А ще однією особливістю водянки є підсвітка смужок на боках вентиляторів. Звісно ж, краса важлива, але нас також цікавить ефективність даного пристрою. Для цього ми скористалися тестовим стендом з далеко не холодними компонентами. Під час тестування вентилятори корпусу оберталися зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. Також у BIOS материнської плати був увімкнений параметр Intel Adaptive Boost Technology. В тесті AIDA Stress CPU частота процесора склала 4,6 ГГц при напрузі 1,328 вольта. В режимі Stress FPU частота знижувалась до 4,4 ГГц при напрузі 1,32 вольта. Пропуску тактів помічено не було. При комфортних 1500 обертів на хвилину температура Core i7 у тесті Stress FPU досягає 104 градусів, що перевищує максимально прийнятне значення. А от у менш жаркому режимі навантаження Stress CPU нагрівання каменя становило всього лише 55 градусів. Зате при все ще відносно комфортних для вух 2100 обертах на хвилину, i7 почуває себе відмінно. В цілому ж, отримані результати близькі до інших двосекційних рішень. Як це часто буває, діапазон швидкості обертання вентиляторів виявився дещо меншим, аніж обіцяв виробник. Втім, він виявився якраз оптимальним з точки зору співвідношення шуму та ефективності. Навіть при максимальних 2100 обертах звук від пропелерів залишається відносно комфортним і не дратівливим. Рідинна система охолодження ID Cooling Space LCD SL240 White є прикладом того, як, здавалося б, звичний пристрій можна доповнити неординарними і при цьому ще й досить корисними функціями. В цілому конструкція даного охолоджувача така сама, як і у інших двосекційних водянок. Алюмінієвий радіатор з 12 каналами, пара 120 мм вентиляторів, трубки та водоблок на своїх місцях. Як наслідок, продуктивність пристрою також цілком очікувана. Цього виявилось достатньо для приборкання гарячого норову навіть Core i7. А от що робить ID Cooling Space LCD SL240 White не такою, як інші, то це білий окрас, підсвітка боковин вентиляторів та, головне, дисплей на водоблоці. Останній, крім того, що симпатичний, ще й дозволяє виводити корисну інформацію про процесор, відеокарту або RSO. Також багатьом сподобається можливість обрати довільне тло. Тож, протестований рідинний кулер стане не лише досить продуктивним доповненням до улюбленого камінця, але й може зробити збірку справді неповторну завдяки оригінальному світінню та дисплею для моніторингу внутрішніх показників. От тільки корпус з прозорою боковиною у такому випадку просто must have. Ну що, зацікавили? Ви вже шукаєте посилання в описі, де купити? Тож дякуємо за увагу, вподобайки, конструктивні коментарі і підписку. Дивіться й інші наші канали. До зустрічі! Все буде Україна!